Доброго дня, ми з України, і ми продовжимо наше проходження у Mount & Blade 2 Bannerlord за нашого дрища залізнопузого, лідера культу, і тепер уже короля культу Крогара. Тож, в минулому відео ми віджали в ландійців дві фортеці, на жаль, імперці віджали в нас Мізею і зараз віджимають Вострум. По логіці наступний Т'ял. Добре, тут є загін Будальфа Акули, він якщо щось відступить. Тут, в принципі, гарнізону 900 пацанів, причому гарнізон тут топчик, ми там постаралися. Військо я набрав з тутешніх місцевих аборигенів. Ну, бо без того взагалі ніяк. Ми багато втратили, і плюс треба тут буде лишити якийсь гарнізон. Тобто одразу починаємо облогу. Будемо штурмувати. Бо, як ви бачите, прям дуже довго доведеться чекати, щоб вони вимерли. 22 дні – це прям нереально. Тому що рано чи пізно сюди мають припхатися ворожі війська. Бо як ми вже зайняли дві фортеці, забираємо третю, і ніхто не прийшов, це якось дивно. Ну, можливо, вони нам дадуть навіть забрати Гарон-Тор, хоча я сумніваюся. Ну гаразд, чекаємо, поки підготується облога. А поки ми чекаємо, до речі, я ж забув. Я забув віддати нашій Корейні супермеч. Ну да, він трішки менше має швидкість випаду, але, ну і швидкість помаху, але це все через те, що вага більша і довжина більша. Колюча шкода майже на 10 одиниць більша, а рубана шкода просто шалено більша. Біла вовчиця, вони ідентичні вийшли, прям один в один, навіть ціна на них однакова. Так, біла вовчиця нашій королеві йде. Дуже гарний, дуже довгий меч. Цей ми залишимо. Нашій доньці віддамо. Так, рубайло поки в нас. Меч короля ми, напевне, поки брати не будемо. Ну, най буде. Подивимося. Буде і те. Спис, я сподіваюся, так, гордість ми отак от робимо. Будемо міняти, коли буде бій в полі. Будемо брати спис, бо меч нам не дуже допоможе, але от при облогах будемо з мечем шурувати. Так, і ще Рубайла, Алчан Обшарпанець, Коровокрадо. Давайте йому дамо Рубайло. Достроковий вихід на пенсію, це звісно добре, але Рубайло буде типу солідніше. Ваших коментарів я ще не бачив, вибачайте, відео ще не вийшло, бо я його ще не змонтував. Так, непосидюча прокачалася, виграє борцівські поєдинки. Чудово. Чи загадками захоплено? Уникає домашньої роботи? Уникає домашньої роботи, 100%, то вона. Бореться в уявних битвах, грається в настільні ігри, прогулюється по довколишніх пагорбах. Бореться в уявних битвах, най буде. І ще вона стала розумною, тому що добре знається на інтелекті. Шикарно. А, і ще хитрожопа чуть-чуть. Все як має бути, все як книжка пише, все, чекаємо. Там Вострум от-от паде, там було 800 бійців гарнізону, і з них залишилося 200. Тобто там доволі велика імперська армія шурує. Так, ладно, значить буде не так, значить буде тільки 3 катапульти і 1 трибушет настрілювати. Нехай, поки ми будемо обстрілювати, підготується нам вежа облогова. Так, все, зараз от паде місто. Ну там я ні гарнізон не виставляв, нічого, тому не критично, там втрати невеликі. Гірше буде, якщо Т'ял впаде. Балісту знищить, альо? Є, все, одна вежа є. Все, що ми робимо, це забираємо це, ставимо ось це. Що, чекати? Ні, давайте штурмуємо зараз. Очолюємо штурм. В принципі, все зашибісь, погнали. Так, піхоту я відтягнув назад. Катапульти. Та, тут тепер невелика-велика проблема. Катапульти не можуть добре настрілювати в проломи в стінах, бо проломів в стінах немає. І ворога досить багато стрільців буде, причому тут є і добре навчених стрільців трохи. Так, буде гарний. Гарна перестрілка з ворожими лучниками. Головне не відвалитися швидко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, а я би тут взагалі, напевно, не лазив. Тому що нас можуть тупо свої ж
пристрелити. Там по тих постріляю поки, та й все. Я тільки... Так, переліт. Трішечки нижче беремо. О, так от. Блін, не попав. А ну. Коровократ нормально стріляє, дуже добре. А-а-а! Прям... Що то таке? Я міліметр, він рухається згідно, і засранець бігає туди-сюди, і важко в нього попасти. Ти прицілишся, а він вже відійшов, і все. О! Ха! Легкого лучника, оцей тільки вийшов за стіни, і йому тут же ж файно прилетіло. Опа-па, лучника, мінус 30 тільки зробили, вони нам 0. Мінус 0, так, а вежа... Вежа під'їхала, добре, коняка чекає, гаразд. Я, напевне, піду там, де вежа можна буде ближче під'їхати. Давай, давай, погнали, погнали, погнали. А катапульти взагалі стріляють? Що вони стоять? Алло, пацани. Там, по ідеї, можна і по піхоті попасти, яка стоїть. О, ми знищили цей, зубчики на стінах. Давай ще, давай, залп, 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 залп. Бум. Ай, гарно летить. Короче, ми вцілили в якогось, от поки скріншот робив. Вони отам от всі стоять. Внизу, але ми гарно прибили пацана. У нас, до речі, мінус 3 вбитих. Вони там настрілюють по тих, що везуть катапульти, напевно. А, по ідеї... А ні, що, нічого не по ідеї. Туди ніяк не попадеш. Давай. Ну да, там навіть якби я дуже хотів, я не закину так, щоб воно і за стіни перелетіло. І тут так наших полягло трохи. Вершник племені мінус. Корейн поранили, щоб їм добре було. Так, і що я можу зробити? По тому 80, ну в принципі добре. Лізь, лізь, баратан. Тут класно, що зі сторін я закритий від ворожих стріл. Гарні війська, блін. Хто? Next, please. Клас. Зараз тут трошки елітних їм наб'єм. Хто там далі? Головне не провтикати. Ну, можемо в ногу стрельнути, теж варіант гарний. Так, ми трошки втрачаємо юнітів, бійців наших. Так, стріли закінчуються недобре. Ну, хтось кине, ні? Чи ні в кого нема більше? Добре, що побачив. Так, я б туди виліз, але не хочу. Так, давайте, сержанти. Там все пробило. По втратах, в принципі, норм. Куди я можу вибігти, якщо щось? Нікуди. Треба почекати своїх, щоб вони ближче підійшли. Піхота по-любому ж сюди йде. Давайте ще цього... Ауч. Це якийсь вершник, походу. Може, ні, ну Фаріс би мав. Ні, точно Фаріс, просто послаблений Фаріс. Цей вже все викинув.
Тім поміщі пофіг. О, Фаріс авангарду прям. Що там в них? 211. Наших поки більше. Витягаємо останній подих. Давайте. Ой-ой-ой-ой-ой, як добре. Так, тут зачистили до нас. Тут теж до нас зачистили, але ми можемо зробити отак от. Щолк. Куди побіг? Тут ополчення лишилося. Так, беремо меч. Меч, до речі, при облогах прям вогень. Сокира, напевне, на коні буде краще, а от... Меч тут супер. Що в них там? Чудово, повбитих в нас тільки 12-ро, добре. Ой-ой-ой-ой. Трошки... Бляха, звідси стріляти дуже незручно. Тут пацани дуже моцні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я то від... Звідки? Хто? Де? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, які там втрати. Ми качнулися, добре. Сарайський Фаріс. Ні, ну нормально, настріляли добре. Ух ти ж, ах, от то падло. Он той падлюкін. Іди сюди. Фаріс авангарду. А, нема, закінчились каменюки. Щоб його. Хода. Добре, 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 хуста. Добре. Блін, незручно тут махатися. Ага, наші тут на стінах застрягли. Зараз ми їм поможемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, не помогли. Ну ладно. По втратах 54 загиблих, йо-моё. Ні, ну ворога тут досить гарна армія. От не по цей. 60 вбитих. Що в нас по наших? Батинянський здичавілий застрільник мене цікавить. 8. 8 лучників. Слідопити, розвідники, новобранці, кровавиків 6. Йо-моё. Кінних застрільників 5. No. Неприємно. Великі втрати. Дуже. Це тільки третій замок, а там втрати просто шалені. Так, цих ми всіх забираємо. Зараз ми їх тут продамо. Добре, наші качаються одразу. Так, ви сюди. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. Фаріс. Бачите, ми їх зараз залишимо тут як гарнізон, тому там не так важливо, що і куди вони прокачаються. 58. Це добре, це добре. Так, 58. В когось є гірша? Гірша є 55. Тримай, будеш мати кращу. Решта ми все забираємо. Навіть не так. Треба було залишити це. Ну ладно, зараз згодиться. Алай з ландійців потрапив у полон до культу Крогара. Та ви що? А ну-ну-ну-ну-ну, ми когось піймали. Алай! Чувак, ти залишився не там, де треба. Він ще без армії був. Його або розбили, і він тут був, або він просто цей. Малий не був з армією, малий він був. Так, дуже важливо... Вибір дуже важливий, куди качатися. Хитрість нам, по ідеї, вистачить, щоб добити до швидкості збільшеної. По ідеї.
Тактика, ковальство. Ми сюди докачаємо витривалість. Витривалість. А, якраз ми витривалість собі тут і піднімемо. Один бал фокусу на одноручне та дворучне нам не треба. Тобто оце ми хапнемо і собі витривалість піднімемо і докачаємо ковальство ще далі. Сюди єдине, що можна вкачати, ось цей бал фокусу. Кавалерію нам, думаю, не треба. Добровольців кавалерії в поселеннях? Ні. Лідер загону. Шансу втечі ув'язних з вашого загону нам не треба. Вони нікуди не втечуть. Не треба. Так, атлетика. В нас, в принципі, достатньо. Я думаю, не потрібно. Лідер загону. Споживання їжі в вашому загоні. Стійкість до падіння, коли ви на ногах. Броні пересування пішки. Броні кожній частині обладунків пішим військам вашій формації. Оце би було цікаве. Але, по ідеї, якщо ми викачаємо витривалість, є ймовірність, що ми це докачаємо в процесі. Тому хитрість... як варіант можна вкачати, або соціалку. Лідерство ми качаємо, торгівлю ми качаємо, медицина в нас прокачана. Ну, до цього, що я хотів, там десь життя продовжує. Життя. Один раз обдурити смерть від старості. Аж сюди, але це дуже далеко. Контроль нам не треба більше. Я тут подивився, там таке. Одна додаткова стріла на сагайдак для військ у вашому загоні. Ну, одна стріла це. Звісно, в об'ємі ж у нас 60 лучників, це 60 стріл, але, в принципі, таке, не дуже цікаво. Може, десь потім, якщо ми ще сильніше прокачаємося, то візьмемо, а так ні. Так, витривалість ми точно візьмемо. Ну, давайте в хитрість. Давайте в соціалку підемо. В соціалку, тому що нам треба це докачувати. Але спершу ми візьмемо ось це, ковальство. Тому що якщо ми зараз візьмемо ковальство, буде шанс, що ми прям вкачаємо його до максималки. Шкоди від уколу створеної зброї, да, і це класна штука. Давайте. Оп. Оп. І буде добре. Так, керувати гарнізоном. Залишаємо тут аси райські, батанянські ополченці, байдуже. Фаріси авангарду. Всіх лишаємо. Легкий лучник. Всі аси райці залишаються тут як гарнізон. У нас залишилось 256, тобто ми втратили більше 100. Більше 100 батанянців ми втратили вже у боях. Це просто трендець, як дохіра. Дуже, дуже жорсткі штурми. Ми, блін, ті повстанські міста штурмували там міста. Було багато більше військ і було легше, ніж оце от зараз штурмувати фортеці. Просто жесть. Так, корчма, обрати... Ага, хтось хоче завербуватися, воландійські, давайте їх заберемо, їх залишимо теж як гарнізонників. Фаріси, ветерани, до побачення, стург, до побачення. Були б батанійці, ми б батанійців залишили. Так, Алая забули. Зараз... А, ну зараз ми тут віддячимо Крогару. За прихильність до нас, та, звісно, було трошки важко нам. Але, як є, так є. Алай, відправляйся до Крогара. Він, бідака, теж хоче їсти. Так, добре, тут ми розібралися. Що там з... Ну, а, все, Вострум пав. Вострум пав, наше місто пало. Питання, куди вони підуть далі? Скоріше за все, вони попруться до нас. Сюди. Сотня поранених, це капець. Гарнізон тут слабенький. Пробуємо прорватися до батанянських земель, щоб донайняти армію. Бо прям ой як важко буде, якщо це не зробити. Плюс там може вийде когось розбити, щоб прокачати армію. Що в нас взагалі тут? 300 бійців і ні одного полоненого. Просто ні одного полоненого. Добре, прориваємося, якщо щось буде, покажу вам. Коротше, з військами тут прям біда-біда, але... Тут вландійські війська штурмують Кейр-Бансет. Їх більше, але ми почекаємо трохи і як в спинку їм лупанем і заберемо кілька лордів. Там не знаю скільки, але лорда 4 там точно є. Трішки я набрав бійців, зовсім мало. Дуже-дуже мало. Але все ж. Ну зараз я ще тут походжу, подивлюся, але тут прям ну вибрані лорди всі-всі. Ще одна армія, Сервіка. 280. Що там по армії? Ну, в принципі, якщо... Що й сотня поранених, прям вогень. Проблема трохи, що в мене 50 поранених. В мене тільки 236 боєздатних. Але якщо нам вийде тут їх розбити, буде прям гарно.
Їх зараз на сотню більше. Що там залишилося в строю? 37 вландійських снайперів. 80... Йомаю, 81 авангардний вершник. Тут тупо купа вершників. Триндець, вони йдуть теж на облогу. Кейрбансет. Ми можемо, до речі, тут потримати. І ми їх розгромимо, тому що там... як би то сказати... Кавалерії теж 114 в полі. Нам... буде не переливки, скажімо так. Все, треба атакувати. Треба атакувати. Ну давайте я збережусь, щоб не вилетіла гра. Вона вилітає рідко, але вилітає. І я останній раз як вилетів, то я півгодини бігав по карті. Не було, тут чомусь автозбереження не завжди. Я півгодини бігав, збирав рекрутів, виконував місії, квести туди-сюди. І мені гра вилітає. І я такий... знову півгодини це треба було бігати. Це навіть 40, коротше, дохеріще часу. А, так, в будь-якому випадку треба переозброїтися. Лук зі стрілами мені не дуже допоможе тут. Прям зовсім не допоможе, будемо відверті. Треба щит, десь я мав тут свій, от великий круглий щит легендарний. Лишаємо меч, сокиру і беремо ще й нашу гордість. Давайте ще трошки. Все, вломитися. Ні, штурмувати облоговий табір. Чотири... Ополчення прийшло. Шикарно. Тобто нас буде більше, ніж їх. Питання, чи я буду мати можливість виставити війська. По-моєму, не буду. Це жесть, якщо ні. Зле, зле, зле. Куди? Куди ви біжите, додіки? Стійте. Вас же ж там розмотають, як лохів. Так, ми... Бляха, ще й карта така просто припаршива. Так, радує. Що? Радує, що вони будуть атакувати по центру. F2. Стіну щитів. Цимгайки. Очевидно, цимгайки. Вони дуже, дуже неправильно роблять. Але є плюс. Нашим лучникам буде гарна статична мішень. Ух, який спис довгий. Archer! Так, трохи довшу треба лінію. Давайте, давайте, давайте. 123 вершника. Просто 123 вершника. Ви подивіться на цю араву. А, ці колом стали. Просто гляньте на цю... Пацани, вас, ваші зубочистки ніхіра мені не зроблять. Тут в плюс, що я ще зможу щось відступити. Добре, добре, добре. В принципі, норм дебій. Ворож... гарнізон приймає на себе весь удар. Давайте попробуємо останній подих тут використати. А, вони гинуть. Вони гинуть, але наші... але наші добре вінтеж настрілюють. Ми могли б взагалі наших кинути в бій зараз, піхотинців, наприклад. Хоча, може, і не треба, що там в них. О, піхота тут бігла. Тихо, в них теж офігезна піхота. Ця армія така прям дуже добре прокачана. Їх, бляха, я не знаю, їх десь в горах ловити, розбивати. В лісах, до речі, теж непоганий варіант, тому що в лісах вони... в лісах їхня кавалерія не дуже ефективна. Що там по втратах? Їх 200 залишилося ще. Та, тимгайки, тих просто розмололи. Ара нас будуть намагатися розмолоти. Так. 3F6.
Вандійські мечники. Ну добре, що ті прийняли перший удар. Дивіться, як наші їх розкидують добре. Це завдяки тому, що наші прийняли гарно перший удар. Гарнізон, гарнізон. Кавалерія майже вся там загинула. Ой, добре. Піхота в атаку. Так, трошки пішли втрати, але це неспівмірно з тим, що ми отримаємо в результаті. Там втрат зовсім мало буде в нас. 4 вбитих, 6 поранених. Та, ще є лучники, але це таке. Все. Вони відступають. Краса, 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 краса. Так, все, пристрелили. То, тепер треба ще лучників їхніх розбити. Останні 42, останні 42. Клас! Єее! Ай добре, ай добре! Красота! Таке військо розбили, але воно міцне, що жесть. Тупо купа снайперів, купа кавалерії. Дуже пощастило, що гарнізон побіг хер знати куди. І за рахунок того, вони там стояли, а наші їх просто розстрілювали. І більшість кавалерії просто була розбита ще до того, як вони почали бій з нами. І та й потім вже, коли вони підходили, в них були щити пробиті, здоров'я було все одно менше, коротше, за канал. Гарнізон, правда, загинув, більшість, але ми розбили 400, так вони взагалі би програли. Так місто зараз ще залишиться. Цікаво, скільки там реально залишилось бійців. Ну, але це все одно мінус 4 лорда фландійських і мінус топові, просто дуже топові війська. Вони їх доволі довго мали збирати, щоб прям настільки крутезних бійців мати. Авангард — це, до речі, звичайна кавалерія. Топова, але звичайна, не ця шостирівнева. Ух, того ми втратили 4 вбитих. Це просто жесть, як за канало. Ну так, да, ці втратили прям майже всіх гарнізон, але він і так би загинув, тому краще вже так, ніж за стінами і програти. Отак виграли. О, я оцю скотеняку пам'ятаю. Я оцю кидалова пам'ятаю цю. 205 полонених. 205 полонених. Забираємо всіх, отак от тиньк. Все беремо, що по луту? Щось має бути крутезне за такий бій. Ну таке собі. За такий бій дали тупо купу всякої фігні. Забираємо. Все з собою. Полонених ми прям тут, на місці, відправляємо, тому що зараз частина полонених просто розбіжиться, тому ми так от. Леді Лена, тебе першу. За бідона помстимося. Так, Торгут, до побачення. Томут, ідеш туди ж. Але вони такі прям видно, що це здоровезні дядьки. Нема таких дрищів. Ну цей трошки дрищуватий, але він їсть мало. Його Кейт просто не запрошує на свої двіжухи. Лепс. І Перрік. Давай. Так, питання, чи я туди дістануся до того, як вони почнуть облогу. Ніхіра не дістануся, треба скидати полонених, щоб туди швидко дістатися і звідти швидко вибігти. З полонених якихось бомжів вигнати? Тут бомжів нема, блін. Тут в великих кількостях. Ботанянські наїзники в полоні. В них тут ще наших було. 48 авангарда! 48 вершників! В принципі, давайте ми в місті і постоїмо. Хо, встигли! Там просто була міліметрова відстань від нас. Так, стургійців ми продаємо. 47 вландійців. До 11 тисяч. Цих всіх продаємо. Стургієць. 5 залишу.
тут так само 5 залишу. Ну, нехай раптом згодяться нам в лицарі прапора, чемпіони. Ботанянців валом теж. Ботанянців всіх нема. 20 тисяч фактично заробили. Прям вогень. По здоров'ячку всіх наших героїв все чудово. Так, ми прокачуємося. Ми їх тут зараз будемо чмирити, тому що нам потрібно розбити їхню армію. А там лучників, вершників до хіріще знову. Кавалерія, 114 кавалеристів. 110 лучників ще. Знову, стурійський дружинник чемпіон, 24. Вландійський снайпер, 44. Вландійський вульженосець, 50. Я в ахірі від їхніх армій. Але за стінами що? Нас буде багато. Нас, що в нас по їжі, до речі? Нас по їжі на 40 днів майже, добре. Беремо найманців. Ну, місто треба захищати, не захищають. Це то, і теж їхнє місто. Так, Таманська криця, це нам треба. А тут навіть їжі, тут ніхера нема по їжі. Голодуха в них. 38 днів вони не будуть тримати облогу. Надіюсь. В принципі, нам мало би вистачити. Так, я якусь засідку почав. Що за засідка? А, це типу вилазка. Знищити ворожі облогові машини. Нас цікавить таран. Не таран, нас цікавить вежа. Вежа, і бажано, щоб я залишився цілий. Важливо, її не треба знищити, її треба покоцати, щоб ми її просто потім добили з одного удара. Що там звох і все, в них не буде можливості сюди вилізти. Це відступили. Окей. Пару втратили бійців, гаразд. Да, тут ще одна армія, їх вже 800 стало. Дуже неприємно. А, вони катапульти роблять. Окей. Убілись в облозі. Бляха! Оце буде зараза капець, як складно. Так, вони вежу. Вони будуть готувати вежу. Ми вилазку робити не можемо. Можемо. Можемо робити вилазку. Це я вляпався, га? Ще й, блін, не моє місто. Добре, хоч ополчення, але ополчення до сраки. Три армії по 400, я хер розіб'ю. А вирватися що буде? 50 солдат буде втрачено? Ага, зараз, з розгону. Так, по-перше. Треба лук. Це нам не треба тут уже. 100% не буде потрібно. Ух, треба лук готувати. Готувати лук, лук, лук. Степовий лук. От, великі бронебійні стріли тут. Ні, ми чекаємо. О, так. Вони не доготували вежу. Це дуже добре. Таран покоцний трішки, але це не критично. Все інше в нас готове. Погнали? Будемо намагатися їх розбити? Подивимося, що з того вийде. Отже, гра вилетіла. І проблема в тому, що гра вилетіла вже коли ми облогу відбивали, а в нас автозбереження не було. Чомусь, коли бій почався. І мене відкинуло аж на момент, коли я б'юся з армією Перика, який бере в облогу місто. Ай, біда капець. Отак от. Вон так, отак от буває. Але це дуже печально, коли так стається, тому що якщо там ще ладно, ти просто бігаєш, це пофіг, а тут така битва була. Ну що ж, я без вас зараз її проведу. Так, ну що, битву виграли. Втрати трохи більші були, але то не критично. Набираємо це все ополчення і знову через корчму 20 тисяч заробляємо. Всіх продаємо всіх. Нам треба швидкість, у них швидкість 3.1, ми від них не втечемо. Я просто не впевнений, чи варто тут тримати оборону. Але ладно, тримали раз, будемо тримати другий раз. Так, це ми все залишаємо, а навіть не так. Ми зараз все отак от знов диньк. Це 43 тисячі, єдине, що я по ціні оце от дороге позабираю. Потім можна ще кудись продати, там туди-сюди, кудись його можна присобачити. І все, 41 тисяча даруємо їм. 47 бійців, ми прокачуємо всіх в піхоту. Сім для облоги Кейр Бансет. Ну ми не зможемо їх в полі розбити, кавалерії дуже-дуже багато.
Але от в місті, можливо, зможемо. Навіть, ну давайте, добре, чекаємо, будемо оборонятися. Приєднуємося до захисту Феоду. Тут ми вже знаємо, що це ми будуємо. І ще ми знаємо, що ми зможемо робити вилазки, коли вони будуть робити ці всі свої штуки. Нам треба ще й таран знести. Треба знести ще й таран. Робимо вилазку. Будемо надіятися, що вони не будуть чекати наступної наступної вежі. А підуть в наступ так. З проходняка. Не дуже підготувавшись. Так, мінус один, що в нас там? Добре. Ідеальні вежу. Ламаємо. Що в нас там? Тихо. Все, відходимо. Вони зараз нас переб'ють тут. Все, ми відійшли. Чудово. Трошки таран покоцали, але основне, що ми знищили вежу. Так, от друге військо, і зараз ще третє припхається. Ух, тут ще якась армія. Стоп, це, напевно, король Алдрік. Так, Тубіліс ми знаємо, що взяли в облогу. Засідку ще не можемо одну організувати, на жаль. В ідеалі зараз було б реально організувати ще засідку. От, він туди ще долучиться. Добре. Давайте робимо засідку ще одну. Вискочимо ще їм, покосаємо це все діло. І тоді буде нам файно. Якщо ми ще таран знищимо, буде взагалі добре. Вони не зможуть прорватися через головні ворота. Нам по факту не треба його прям знищувати. Його можна просто покосити трохи. Катапульту знищили, а вони ще й вежу поставили. Прикиньте, я зміг вийти. Просто нажати кнопку вийти і все. Місто гайки, а нам похер. Звалюєм. Армунд, давайте ще Армунда розіб'єм. Що він тут собі придумав лазити. Ще з клану, напевно, кабана, точно. Наші за це прокачаються, ми будемо мати 200 бійців топових і будемо мати. В принципі, ми ці армії зможемо громити. По ідеї. Але там треба буде карти підбирати дуже, дуже специфічні. Тому що в відкритому бою нам буде просто жопа. То там треба або під фортецями їх чекати. Ну, в фортецях, не під фортецями, а в фортецях. Або десь ліси, поля, городи, от таке щось. Біля сіл можна їх ловити. Щоб їхня кавалерія не могла бути мобільною. Так, ну, вщент їх розбили. Мінус лорд. І зараз ми тебе відправимо к Рогару в вигляді подяки. Так, тут можна вже і вершника взяти. Та полонені, що нам з тих полонених? Якийсь хлам всякий. Так, сюди. Набрати війська. Беремо всіх. Нам треба ще десь 50 знайти. Де їх знайти 50? Я поняття не маю. Так, братан, до побачення. Давай, щасливо. Передавай привіт Крогару. Так. Моріхіх Ельта. Так, ну ладно, давайте ще пробуємо тут щось взяти, але я щось дуже сумніваюся, що нам щось вийде взяти. О, ні, є,
Є 300 бійців. Може ми цього сотку зловимо? Клан Дей Кортейн трошки, ну, розізлився, то розізлився, його проблеми. Ой-ой, ні, набрати війська. Можна було б вимагати в них все, але я не буду. Леді, вам гайки. Піхотинці. О, в неї ще ополчення, її десь розбили були. Ходи сюди. Можна було б автобоєм, але втрати будуть надто великі. Жахлива карта, просто. Якесь поле, не поле, пагорб. Як їх? Що з ними? Ух, але гарно можна коляти. А, я ж забрав цей, спис забрав. Ладно. Що там в них по стрільцях? Арбалети. Арбалети — це просто жесть. Добре, що це новобранці арбалетники, бо були б це якісь регулярні снайпери чи щось тому подібне, просто би нас розкидали на раз-два. Якось так повільно підходять до нас. Ой-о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 й. Оце зі спини, коли по мені валять списом, це дуже неприємно. Не, але з цією сокирою хоча б краще, ніж з попередньою. Так. Леді. О. Снайпер. Герой Батанії. Не туди ти воюєш, дядя, не туди воюєш. Одразу двох. Краса-то яка. Так, того не забрали, ну ладно. Телефон в втратах, один поранений, дуже добре. Кавалерія зараз сюди влетить і їм роздасть. Ай-яй, як пригнулися, добре. Якийсь найманець, напевно. Ні, ветеран. Щось в мене попало, але це, певно, болт з якогось такого слабшого арбалета. Хоча тут навіть слабші арбалети дуже потужні. Новобранець. Окей. Ауч. Ну, оцей от білий вовк, кайфовий меч. Я прям отримую задоволення від нього. Так, трохи прокачалися, два поранених, гарний бій. Таких боїв попереду ще дуже багато. Так, снайперів, беремо дорогих юнітів, от авангардців, лицарів, їх можна гарно продати. Так, тик-тик-тик, тих всіх прокачуємо. Давайте трохи кавалерії теж, бо кавалерія нам дуже буде потрібна. Так, хто там хоче до нас, забираємо їх. Ми їх як гарнізон потім лишимо. О, гарний шолом, але він закриває лице і тільки 46. Може комусь і підійде? Ні, тут не підійде, сюди би теж не підійшов. Чудово. Піде нашим роботягам. Так, 5 сотень у них. 7 сотень. Ні, нам не цікаво, ми обійдемо, певно. А ми підемо зразу десь туди, до фортеці Тубіліс. Це, скоріш за все, імперія. І вони, скоріш за все, її візьмуть. Так, стопе. Привіт, Крогару, передавай. Передавай привіт Крогару. Добре. Так, фехтувальник качнувся. Хто тут ще щось вкачав? Ще вкачав обшарпанець. Що він вкачав? Це не він. То не він. Це фехтувальник. Харизму. Щоденний шанс покращити стосунки з випадковою впливовою особою протилежної статі або нашої статі. Давайте чоловіків, по-моєму, більше. Тут я не впевнений, як з персонажами. Але вже як є так, Верон тут хто?
До речі, ми так і не набрали. Тут дуже важко збирати зараз рекрутів, але ладно. Пройшли рейдом, знищили кілька лордів. Скільки? 6, 7, 8 чи 9. Нормас. Гаронторт нас чекає фортеця, але більше... А, все, Тубіліс взяли таки. Зараз підуть іншу фортецю брати, яка не має оборони гарної. Але і Тубіліс, по-моєму, не має ні оборони. Ух, ніхіра собі. Куди вони йдуть? Для облоги фортеці Моренія. У нас є фортеця Моренія. То не наша фортеця Моренія. А вони воюють ще з цими, з... До речі, Пенканок ще тримається. Так, фортеця Моренія де? Чи вони з вландійцями валяться? Та ні, ніби не валилися з вландійцями. Хузаїти, напевно, до хузаїтів топають. Чи я зараз ту фортецю відіб'ю у них? Хоча півтора тисячну армію я хер вирулю сам забрати. Що там по швидкості? 2,9, ну ясно, нас більше. Йо-моё! Ще 500. Бляха, я б, може, їх розбив, але оці мене наздоженуть тоді. Капець. Як неприємненько. Типу, і можеш виграти, і не можеш виграти одночасно. Так, ми туди... Тут є десь прохід? Тут брід вроді є. Ну добре, у нас швидкість хоча б нормальна. Вогень. Ну одну в полі розбити всі, скільки там півтора, біля 2000 бійців. Нереально. Хіба там використовувати якісь читерні тактики, типу втискатися в край карти. Чи багами, ну, постійно відступати, атакувати. Типу, так можна розбити ще любу армію, якщо відступати, тим паче з нашою то фракцією, де топові, супер топові лучники. Ти оце от відступаючи, атакуючи, можеш розвалити взагалі любу армію. Там, ну, по барабану, яка армія, розмір. Просто твої лучники настрілюють, поки вони підходять. І потім ти собі просто відступаєш і по новій. Ого, ми не наздоженемо. Нам треба Тубіліс повернути. Тому що, бачите, фортеця буде завжди першою зустрічати ворогів, які звідси наступають. Вже 170 бійців. Ну, 170 то мало. То добре. Давайте беремо, ми ще її зараз повернемо ще раз. Лук є, сокира є. Так, вже хтось нас вицілював. Тут є десь 60-70 лучників, я підозрюю. Йой. Ну да, стріляти по них важко, але я думаю, ми та й впораємося якось. Можу попасти, щоб його добити. А, добили крім нас. Так, всі за сержантами штурмуємо, та й не паримося. Ми так будемо... Це якийсь снайпер? Походу. Но, палацовий страж. Еліта. Елітна еліта. Арбалетника бачу. Дякую, що прикрили. А, от там от стоїть. Бачу тебе. Братан, бачу. Блін. Тихо. Ага, арбалетник теж. Арбалетниця навіть так. Воу. Там купа... А, вот... Ветеран-лучник. Снайпер! Промахнувся! Заканало просто чисто. Давай, штурмуємо. Я вас прикриваю поки. О, Відкаменюк уже вас прикрив.
бо їх не стрілюють добре, а? А, вон де там топовий якийсь чувак стояв. Ух! Добре, того прибили. Тут ще полонені, по ідеї, мали би бути. Що у нас там по втратах? Пристрелили. Ну ладно. А, і одразу втрати пішли вверх, тому що я доктор. 13 мінусів. А ну все. Все, все, фортеця наша. 16. Ну, нормально. Враховуючи, що проти нас було... Скільки? 166 тільки? А, ну, мало їх було, ладно. Полонених трохи є, забираємо всіх. Шкода, що нікого не звільняємо. Але як є. Так. Все. І фікала якогось ще зловили. Чудово. Керувати гарнізоном. 4 залишаємо. Зараз я тут по колу побігаю, позбираю, щоб його запакувати трохи гарнізоном. І буде добре. Так, керувати фортецею, очевидно, що тут нічого ми поки не будуємо. Отак от, щоб тут піднявся громадський порядок, щоб був ополчення, щоб було. Тут зараз тільки 90, дивно, що є ополчення. Хоча тут нам... А ні, може й... Ну, є то є, добре. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайко-вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!